Сьогодні Україна поминає своїх героїв. 40 днів в Небесній Сотні і на Майдані. Зранку було тисячі людей, і до вечора, і сьогодні вони прийшли просто подякувати і просто помолитися за душі тих чоловіків і зовсім ще хлопчиків, завдяки яким країна стала іншою і отримала шанс на краще життя. В Одесі на мітинг пам'яті вийшли близько 10 тисяч людей. Гігантський прапор України розгорнули ледь не на всю Дерибасівську. Ну, а тим часом у східних областях неділю знову використали для розхитування ситуації, для сепаратистських заяв. Мітинги за федералізацію пройшли в Харкові, Луганську, Донецьку і знову-таки Одесі. Одещина наразі стратегічний регіон, плацдарм біля моря, який має кордон з проросійським Придністров'ям. Які настрої там нині? Все це бачив Володимир Соколов. Мішки з піском, колючий дріт і посилені блокпости на кордоні з Придністров'ям. На Одещині оголосили справжнє полювання на російських шпигунів, гастролерів і провокаторів. Цього тижня СБУ вже затримала і видворила з України російського неонациста Антона Раєвського, що закликав до війни. Слава Росії! А до цього впіймала цілу диверсійну групу зі зброєю. Однак ситуація в Одесі все ще залишається напруженою. Границі практично відкриті в Одесі, я хочу це сказати. І пограничники, бідолаги, які прикривають ці границі, ви ж розумієте, цей заслон збивається в течение 3 хвилин. Сюди прибіжить 100 російських пацанів з оружием, захватять Одеську обласну адміністрацію і нічого, ніхто не зможе протистояти. Подібні спроби взяти штурмом облдержадміністрацію і провести, як у Криму, незаконний референдум вже були кілька тижнів тому. Але місцева влада, нарікають одеські євромайданівці, так і не зробила висновків. А тому прийшли вимагати від новоспеченого губернатора створити в області Раду оборони. Аби одесити, напевне, знали, як і чим їх перлина біля моря захищатиме свої рубежі. Із чого состоїть обороноспособність регіону? Вона состоїть реально із мене і ще 2-3 моїх помічників, які готові взяти оружие. Значить, у нас є тільки пограничники, часть із яких способна, часть не дієспособна. Усилення – це було 40 чоловік і один БТР. У нас є автомати, гранатомети, пістолети і що те що. Водночас, чого бракує, скаржиться губернатор, так це армійських радарів для виявлення в небі російських десантних літаків. А от від можливого нападу з моря тепер охороняє Одесу наш флагман, гетьман Сагайдачний, якому довелося змінити свою дислокацію і прописатися в Одеському порту. Разом із Сагайдачним у повній бойовій готовності і 12 катерів морської охорони. От тільки чи реально існує загроза вторгнення російських військ? І насамперед з боку Придністров'я. З'ясувати це ми вирушили в прикордонні села Одещини. У нас більшість за Росію. Я можна сказати, що 50 на 50. Є і проти Росії, і є навіть з головою, щоб Росія забрала. У нас взагалі такі розмови йдуть, що вроді би як за Януковича обратно. Ну я вважаю, що все-таки так як ми жили, вже далі жити не можна. Чи не найбільше підігрівають ситуацію на Одещині російські телеканали? Через розпалення міжнаціональної ворожнечі чотирьом із них, у тому числі НТВ, цього тижня суд заборонив трансляцію в Україні. Однак чи вплине це на людей, які роками дивились російську пропаганду? Мені кажеться, що Україна бреше більше, ніж Росія. А чого? Тому що, я знаю, Україна передає одне, а Росія – друге. І де правда? Ще один аргумент не на нашу користь – місцеві сепаратисти. У Біляївці, у райцентрі, вже збирають підпись за Росію. Коло міліції. А де наша міліція? Чим вони не займаються? Що, вони не бачать цих провокаторів? Чи що? Я скажу прямо, да, сволота. Просто. Бабки відстібають. І от давайте за це. Будемо колотити за це. Все. І такі психологічні атаки почалися буквально в останній місяць, розповідають селяни. А ще, кажуть, як і в Криму, їх лякають страшними бандерівцями. В українських селах, що межують із Придністров'ям, тривожно. Невідомі дзвонять людям на мобільні телефони й агітують переходити на бік Росії. А також постійно з'являється інформація про скупчення на кордоні російських танків. Однак ані танків, ані російських солдатів ніхто так і не бачив. Навіть у самому Тирасполі, де розташований контингент так званих російських миротворців.
А насправді 14-та російська армія чисельністю понад 2000 вояків. Я тільки що з Придністров'я. На границе на Приднестровской стоит один всего лишь пограничник, и все. Вокруг, даже рядом, никого и ничего. Все тихо и спокойно. Никаких ни танков, никаких ни действий, никаких ни военных, никого нет вообще. Щоправда, це зовсім не означає, що в Придністров'ї немає російських десантників та спецслужб, стверджує депутат Одеської облради Олексій Гончаренко. За його джерелами, на територію невизнаної республіки Росія вже перекинула близько 1000 бійців спецназу. Здесь речь идет больше не о том, что с Приднестровья пойдут колонны танков, потому что это сложно сделать. Приднестровье такой анклав выделенный. Но на Приднестровье постоянно залетают российские военные борты, которые доставляют личный состав, вооружение. Это самая опасная точка сегодня в Одесской области. И наибольшая небезпека звідти – шпигуни-диверсанти. Хоча підривну роботу в Одесі ведуть не лише вони, а й місцеві проросійські сили на кшталт партії «Родіна», лідером якої є народний депутат Ігор Марков. Щоправда, одеські спецслужби на прояви сепаратизму чомусь не реагують. Ну, якщо чоловік тут з паспортом громадянина Російської Федерації знаходиться і стоїть під російським флагом з лозунгом там за референдум, ну це ж чітка підривна діяльність. Що він тут робить? Немає управи на сепаратистів, навіть губернатор. Його доручення місцеві силові структури банально ігнорують. У нас же з вами не секрет, та, що це фінансується не откуда-то із космосу. Это в Одессе все. Это в Одессе все. Я даю поручение. Тем более, что мы на закрытом совещании с грифом ДСК. Мы как бы и фамилии называем, имена называем. Говорю, так делайте что-то. Если надо, я готов как гражданин написать. Мне стало известно. И я буду заявителем. Говорят, мне надо. Надо что? Желание. Щоправда, шансів у сепаратистів на те, щоб роз'єднати країну, все менше. Якщо ще на початку березня на мітингах за Росію в Одесі збиралося кілька тисяч людей, то тепер кілька сотень. Володимир Соколов, «Факти тижня».